Вслід за Луцьком і Полтавою хвиля терактів із захопленням заручників докотилася до столиці. У Києві чоловік погрожував підірвати бізнес-центр у самому центрі міста. За даними поліції, терорист близько опівдня зайшов у приміщення банку. Заявив, що в його рюкзаку бомба, а до ноги вчеплений трос, який прив'язаний до детонатора. Він вимагав викликати поліцію. Працівників установи евакуювали, а у будівлі лишилася керівниця відділення. Ну, хтось там позвонив, сказав, що сумка там. А, незвісний позвонив, сказав, що сумка там, так? Так, з перчаткою, сумка. Як встановили у МВС, терорист – 32-річний громадянин Узбекистану. В Україні перебував 5 років за довідкою про тимчасове проживання. Чоловік вимагав, аби його заяву транслювали на телебаченні в прямому ефірі. І поліція знову погодилася. В будівлю впустили кількох телевізійників. Втім, заява була дещо дивною. Чоловік назвав себе Святим Духом, висловив обурення діями влади різних країн. Заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко повідомив, поліцейські усвідомлюють, що терорист може бути не в собі. По інформації з родини терориста Узбекистана, Сухроб Каримов з 1998 года состоял на учете в психоневрологическом диспансере. В Украине он вел до сегодняшнего дня спокойный образ жизни, к уголовной ответственности не привлекался. Чи дійсно в чоловіка була вибухівка, правоохоронці не знали. Вели з ним перемовини. А вслід за телевізійниками у будівлю зайшли і спецпризначенці. Близько третьої дня бійці СБУ розпочали штурм приміщення. Терориста затримали живим. На щастя, вибуху не сталося і ніхто не постраждав. Проведено силову операцію і зловмисника затримано. Наразі відбуваються невідкладні слідчі дії. Вибухотехніки перевіряють приміщення на предмет виявлення можливих вибухонебезпечних предметів. Значить, розпочато кримінальне провадження за статтею 258 Кримінального кодексу України – це тероризм. Вибухівки в приміщенні не знайшли. Затриманому цього ж дня повідомлять про підозру, запевнили в столичній прокуратурі.